Зараз, одну секунду. Якщо дозволить. По-перше, доброго вечора. Я запізнилася якраз тому, що тільки що повернулася з Вінниці, де була по селам, спілкувалася з громадянами, і ми обговорювали якраз частину децентралізації в бюджеті. От я бачу діалог конструктивний в тому, що ми на кожному ефірі проговорили про цей бюджет, про децентралізацію, яка не відбувається, про всі проблеми. Ми їх дійсно добре знаємо. Конструктив в тому, що ми спілкуємось про цей бюджет і про це говоримо. Якщо чесно, складається впечатлення, що бюджет тільки на ефірах і обсуждається. На цьому конструктив закінчується. От я рада, що пропозиції комітету, я так розумію, свободи слова прийняті, бо я не знаю до сих пір, чому не прийняті пропозиції комітету самоврядування, децентралізації регіональної політики. І я вам хочу сказати, що люди це добре знають. Тобто люди мені цитують пана Черчилля під час Другої світової війни, який казав, що треба фінансувати освіту і культуру, інакше за що ми воюємо. А у нас недофінансована страшна, ну про культуру я мовчу, вона ніколи не фінансувалася, да? А освіта, освітня субвенція, охорона здоров'я, у нас страшно недофінансована. І по децентралізації я вже колись показувала табличку, яку зробила не я, не комітет, там, не Батьківщина, а USAID, ну начебто ми довіряємо всім американським нашим партнерам. Да? Недофінансована зарплата непедагогічного персоналу – це прибиральники, це лаборанти, це люди, які працюють 35% в кожній школі, 35% в лікарнях, недофінансовано на 9,2 мільярда гривень. Що це означає? Якщо будуть звільняти, де будуть брати ці кошти? Недофінансована оплата пільгових перевезень, 2,2 мільярди, не буде більше пільгових перевезень. Недофінансовані величезні видатки там, на інші речі. І люди про це знають, вчителі самі про це переживають. Вони переживають, що взагалі вони втратять роботу і що не буде...